Вітаю! В ефірі випуск новин. Про головні події Рівного та області за вівторок 4 серпня. Дивіться далі. Сьогодні у Рівному поряд з центральним продуктовим ринком на вулиці Базарній працівники поліції проводили роз'яснювальні бесіди із продавцями щодо їх діяльності у невстановленому місці. Нагадаємо, є дозвіл на роботу ярмарку на вулицях Шевченка, Пересопницька та Полуботка. Однак, поки триває карантин, торгівля тут заборонена. А от по вулиці Базарній дозволу взагалі не було, кажуть у профільному управлінні. Детальніше дивіться у сюжеті. Торгівля на вулиці Базарній заборонена, тим паче в умовах карантину. Містяни облаштовані, підприємці не мають відповідних дозволів. Попри це, торговці і надалі тут працюють. Продавчиня Олена розповідає, вона з колегами вже понад 10 років продають на вулиці Базарній. І раніше їх ніхто не виганяв звідси. Вона мама 13-річної дитини. Каже, що це єдине місце, де можна заробити. Сказали йти в ринок. Прийшли в ринок, стоять на прилавках, під прилавками, за прилавками. Приходьте в 5 годин ранку. Я прийду в 5 годин ранку, я вижену чиюсь людину, іншу людину. Ми багато не просимо. Просто набрали, так сталося. Якби нас попередили за 2 місяці, що ви маєте забратися, ми збиралися. Ми б не набирали товар. Ми набрали товар весну, зимою набрали на весну товару. Його треба десь забрати. Всю весну відсиділи. Все літо все простояли. Куди його? Нас дуже великий, ми нікуди не підемо, тому що ми, якщо ми допродамо, тоді ми підемо. Все. Наталія теж працює на цій вулиці. Каже, за час карантину витратила вже всі заощадження. Адже не працювала 5 місяців, а родину потрібно утримувати. Є борги за товар. Ну, вони ніде не дінуться від того, що ми складемося і підемо. А сім'ї так само треба кормити комунальні послуги. Воно ніде не ділося від нас. Ми вже 5-й місяць сидимо. Це вже ж не діло. Вже просто просимо, я не знаю, як просити, щоб дати жити. 78-річна пенсіонерка приходить продавати свої товари на вулицю Базарну вже давно. Адже її пенсії вистачає лише на продукти, а вона потребує ще й щоденного приймання дорогих ліків. Ні, нам сюди не хочеться йти. Тут і сніг, і дощ, і мороз 20-10 градусів, і сонце пече. Ми вимушені йти, у нас мізерна пенсія. Мені особисто пенсії тільки на лікування на одне не вистачає. 4 діагнози. Ми всі тут хворі по 2-3-4 діагнози. Вони не розуміють, як людям бідним вижити і як прожити. Вже не вперше працівники поліції на вулиці Базарній поряд з продуктовим ринком проводять роз'яснювальні бесіди із торговцями. Наголошують, якщо продавці надалі не зважатимуть на зауваження, доведеться вжити заходів. Людей попередили, я лояльно спілкувалися, попередили, що тут торгівля на самому місці заборонена. Попередили їх, протоколи не складалися. Просто людьми роз'ясненою роботу велися. Дозволу для торгівлі по вулиці Базарній ніколи не було, кажуть у профільному управлінні міської ради. До того ж, це стихійне місце і в умовах карантину продаж тут навіть небезпечний. Рішення виконавчого комітету проводились на прилеглій території до ринку, центрального ринку і ринку Маріон. Це рішення виконавчого комітету було дозвіл на проведення ярмарку по вулиці Шевченка, по вулиці Пересопницькій і по вулиці Полуботка. Вулиця Базарна ніколи не входила в перелік проведення ярмарку і завжди там проходила несанкціонована торгівля, тобто стихійна торгівля. Дуже велика кількість було скарг від мешканців будинків, ті, які знаходились поряд. Ігор Остапенко наголошує, дозволених місць для торгівлі вдосталь, тож немає потреби продавати на вулиці, утрудняючий рух. Є достатня кількість місць на ринках міста. Будь ласка, вони попереджені були і пропонували їм, але люди хочуть торгувати, на жаль, на сьогодні там, де вони хочуть торгувати. Дар'я Солодовник, Богдан Котнюк, випуск новин. Ділянку дороги національного значення у Стилух Луцьк-Рівне, яку розпочали ремонтувати ще у 2018 році, а згодом роботи припинили, таки завершать. Служба автомобільних доріг в Рівненській області провела новий тендер та визначили переможця, який продовжить капітальний ремонт дороги. Скільки коштів на це потрібно, хто завершуватиме розпочати білоруською компанією ремонт та коли планують здати об'єкт в експлуатацію, розкажуть наші журналісти. Щодоби дорогою Н-22 у Стилух Луцьк-Рівне проїжджає 25 тисяч автомобілів. 2 роки тому на автошляху розпочали ремонт ділянки від Рівного до села Карпилівка. Але ремонтні роботи було зупинено, а ділянку дороги включено у об'єкт великого будівництва – північний об'їзд Рівного, який наразі будують. Це Карпилівка городок, 6 кілометрів дороги першої категорії. В цьому році буде розпочато по проєкту та по плану наступного року
даний об'єкт буде введено в експлуатацію. Наразі кваліфікація, як показала, буде переможцем, ну, має бути переможцем, якщо буде запитання та оскарження, енергетична будівельна компанія. Очікувана вартість була 460 мільйонів, 449 мільйонів переможець виграв тендер. Окрім самої дороги, облаштують узбіччя, зупинки громадського транспорту та замінять освітлення. Дорога першої категорії, буде зроблено капітальний ремонт, освітлення, перенос лінії електропередач. Дорога буде новою дорогою, яка буде входити в обхід міста Рівного. Зупинки будуть відремонтовані, смуга відводу, узбіччя, буде все приведено в європейський надлежащий стан. Північна об'їзна з'єднуватиметься із ділянкою дороги Н-22 поблизу так званого Азотівського кільця. Розпочати роботи планують цього місяця. Компанія-переможець раніше вже займалася ремонтом доріг в області. Переможець працював в місті Рівному, переможець працював в Рівненській області. Претензій до даної компанії в Рівненському саді не було. Загалом відремонтують 6 кілометрів дороги, а здати в експлуатацію планують наступного року майже одночасно із північним об'їздом міста Рівне. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Садочок на вулиці Євгена Коновальця у Рівному таки добудують. Але спочатку встановлять охорону. Адже часто через те, що він не огороджений і до нього мають доступ усі рівняни, підлітки і діти, не розуміючи небезпеки, бігають по будівлі. Коли облаштують нагляд та зрештою розпочнуть будівельні роботи, дивіться далі у сюжеті. Будівля дитячого садочка на вулиці Євгена Коновальця у Рівному пустує вже не перший рік. 13 років тому її викупив приватний навчальний заклад, а уже у 2017 тому вона повернулася у власність міста, начебто для того, аби все ж таки добудувати дитсадок. Але справа зрушила з місця лише цього року. Уже завершують розробку проєкту будівництва дитячого садочку, далі оголошуватимуть тендер для визначення переможця та перейдуть до будівельних робіт. Обстановка по садочку аварійна. Було проведено очищення будівлі від сміття, від штукатурки. При цьому виявлені нові дефекти, в зв'язку з чим виникла необхідність по проведенню технічного обстеження. Технічне обстеження провели, зараз вже є висновок експерта, який свідчить про те, що будівля знаходиться в аварійному стані, категорія 4, і її необхідно демонтувати. Голова Рівненської ОДА Віталій Коваль приїхав побачити, у якому стані об'єкт, адже днями у соцмережах з'явилося відео, на якому діти та підлітки бігають по аварійній будівлі, а це вкрай небезпечно. Стан об'єкту дійсно аварійний, і це найвища небезпека саме для дітей. Тому звертаюсь до жителів району, особливо батьків, прохання дуже акцентовано звернути увагу на перебування на об'єкті дітей, тому що здоров'я і життя дітей для нас саме головне. Ми беремо на себе зараз зобов'язання по охороні об'єкту. Охорона буде забезпечена, але свідомість громадян, саме батьківський нагляд, це не відміняє. Тому прохання до всіх жителів району проявити свідомість. Віталій Коваль повідомив, аби уникнути нещасних випадків, вже найближчим часом на об'єкті виставлять охорону, а згодом збудують тимчасову споруду, яка заблокує доступ до садочка. Буде виставлена охорона на об'єкті, і ми всі зусилля докладемо до того, щоб тут було безпечно. А вже після оголошення переможця аукціону буде збудована тимчасова споруда, яка заборонить доступ до об'єкту, і фактично підрядник вже буде відповідати за об'єкт. Нагадаємо, орієнтовна вартість проєкту – 150 мільйонів гривень. Садочок буде розрахований на 11 груп, всього 210 дітей. Здати в експлуатацію дитячий дошкільний заклад планують у 2021 році. У Рівному завершився п'ятиденний курс реабілітації щастя для добровольців, їх сімей, а також для сімей загиблих. Його проводили тренери благодійної організації «Відродження загальнолюдських цінностей». У нашому місті такий захід відбувся вперше. Яка мета курсу, хто його пройшов та чи помітні результати, розкажуть наші журналісти. У Рівному завершився п'ятиденний реабілітаційний курс щастя, який проводили тренери благодійної організації «Відродження загальнолюдських цінностей» для ветеранів, учасників бойових дій та їх сімей.
дітей. Директорка та тренер Наталія Толстова говорить, що такий курс спрямований на те, аби повернути до повноцінного життя людей, які були дотичними до війни на сході України. Когда мы встречаемся с событиями, которые нас очень сильно беспокоят и которые на нас очень сильно вплывают, мы меняемся. И в дальнейшем мы не можем разделить своих впечатлений и своих мыслей с людьми, которые рядом. Отсюда возникает отторжение семьи, отторжение от социума. И это очень тяжело самому переживать. Такие курсы возвращают людей в состояние до. Да, память остается, остаются какие-то выводы, но вот морально человек возвращается в норму. Тренери благодійної організації проводять такі тренінги по всій країні. Під час карантину спілкувалися з ветеранами в онлайн-режимі. До Рівного вони приїхали вперше. Група у нас небольшая, у нас 6 чоловік, які пройшли повністю. Перший день у нас прийшли 12 чоловік, 6 чоловік. Було не дуже багато часу, але є такі, знаєте, якісь знаки. Чаще всего, если это первый курс в городе или в какой-то области, то к нам приходят ключевые фигуры, ради которых и надо было это делать, ради которых вообще само это движение зарождается. Дружина учасника бойових дій говорить, що такі курси потрібні, оскільки є дуже багато добровольців, які потребують моральної підтримки. Їм не завжди вдається довіритися, проте по закінченню тренінгу результати помітні. Я вважаю, що на сьогоднішній день ці люди цього потребують. Дуже тяжко адаптуватися, прийти і адаптуватися в це життя після війни. Не завжди виходить щось з роботою, не завжди все нормально в сім'ї, і для цього ці тренінги проводяться. На курсах не лише спілкуються з ветеранами, але й розкривають секрети дихальних практик та медитацій, показують комплекс справ з йоги для зняття напруги тіла. Аліна Пучка, Богдан Котнюк, випуск новин. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua. До зустрічі!